Отака от у нас буржуйка в кімнаті на дачі. Хочу поділитися тими проблемами, з якими стикнувся я, щоб ви на моїх помилках вже вчилися, а не на своїх, як це робив я. Ця буржуйка з нержавійки, вона дісталася нам в спадок від колишнього власника дачі. Вона була не підключена, стояла просто в куточці в хозблокі. Ми купили цю трубу потім на димар. Труба з чорного металу. Стінка 4 мм, тобто вона дуже добре віддає тепло. Сама буржуйка з нержавійки, на жаль, з нержавійки, чому на жаль? Тому що нержавійка дуже погано проводить тепло. Краще, щоб вона була з чорного металу. Ну, але як є, так є. Вона нам безкоштовно дісталася. Я побачив, перша моя помилка. Я побачив в магазинах, що буржуйки продаються грубки фарбовані жаростійкою фарбою. Я купив собі жаростійку фарбу. От видно, на ніжках вона залишилась. Пофарбував цю буржуєчку. Добре, що все це ми робили ззовні на вулиці. Ми її протопили. Ну, як написано все в інструкції на балончику фарби, що треба прогріти виріб. Ми протопили буржуйку. Десь годину, може півтори. І фарба в цих от місцях, коли до неї торкаєшся, вона бралася як мазута, як смола. Тут. Тобто, там, де температура була менша, вона там не запіклася. Вона запіклася в цих от місцях, ближче до витяжки. Попереду вона не запіклася. Коротше, це був просто жах. Я наступного дня поїхав в магазин, купив розчинник, все змив, купив кружок зачисний, все зачистив і вже не став фарбувати. У мене вийшла така буржуйка в стилі скажений Макс. Тобто порада перша. Якщо ви купили фарбовану буржуйку, зараз її виробники не встигають фарбувати і запікати, вони їх просто фарбують. Повірте мені на слово. Тому, коли почнете її обжигати, вона почне краска випаровуватися такими білими димками. Якщо дим перестав іти, це не факт, що вона запеклася. Краще всього зверху її запіч газовою горілкою. Таку взяти газову горілку і зверху пройтися і запечь краску, щоб вона нормально взялася. Краще купуйте буржуйки взагалі без фарби. Це буде і дешевше, і 100% вона не буде ні смердіти, ні братися як смола. Значить, потім у нас почався димоход. Це друга проблема, з якою я стикнувся. Зараз поясню чому. Купили ми в епіцентрі. Заїхали спочатку, коліно купили, перехідник, ну це таке коліно. Труб там не було. Труби ми купили потім на базарі. І коли почали збирати, воно все написано 120 діаметр, але різні виробники. Ой, сука, воно просто не вдягалося. Тобто все це треба купляти в одному місці, одного виробника. Щоб коліно вдягалося в трубу, папа в маму. Так само, як тут. Папа в маму. От, а в мене вийшло так, що дуже сильно в натяг пішло, тому що розмір 120 діаметр і там. Коротше, воно не вдягалося. Зараз вийдемо ззовні, я покажу димар і покажу, чому не вдягалося. Так, от у нас 4,5 метра димоход. І от якщо видно, цей шов, він дуже товстий. І
через це неможливо вдягнути трубу в трубу. І все, що ми робили аж туди наверх, кожна метрова труба, ну це знову таки виробник такий попався, що кожна метрова труба повинна бути на одному кінці мама, на іншому папа, щоб потім вдягтися в маму і так далі. У нас був однаковий діаметр. Так, ну, вийшло, що купили такі труби, що на початку 120 мм, що на кінці 120 мм. Відповідно, наступні дві труби я не можу зібрати одну в одну. Теж прийшлося поізвращатися. Коротше, зібрали таку красоту. Тому поради дві. Не фарбуйте буржуйки, а якщо фарбуєте, то запікайте одразу газовою горілкою. І всю жестянку, коліна, труби, все купляйте в одному місці у одного виробника і бажано перевіряйте, як воно входить одне в інше. І, до речі, тройник, якщо будете купляти, це виходить лейка і сажозборник. Щоб на початку там була мама, там папа і тут був папа. Тому що тройник у нас получився там мама, там папа, а тут мама. І відповідно лейка не вдягалася на маму. Прийшлось маму зрізати. Тому тут папа, там мама.